Подивіться на обручку на своєму пальці або на ланцюжок на шиї. Ви впевнені, що це просто метал? Насправді, ви носите на собі уламок найстрашнішої катастрофи у Всесвіті. Золото – це не частина Землі. Воно не виросло тут, не з'явилося в результаті еволюції планети. Кожен грам цього металу – це інопланетний загарбник, викований у вогні, який здатний плавити сам простір і час. Сьогодні ми дізнаємося, як помираючі зірки створили цей найбажанніший метал, через який було загублено тисячі людських життів. Чи існують планети, на яких є гори з чистого золота? І чому давні алхіміки були ближчими до істини, ніж ми думали? Ласкаво просимо у світ самого благородного вбивці в історії. Розділ 1. Квантова кузня. Подивіться на обручку на своєму пальці або на ланцюжок на шиї. Ви звикли думати, що це просто прикраса, символ статусу, дорогий метал, видобутий з глибоких шахт нашої планети. Але зараз я розкажу вам правду, від якої холоне кров. Те, що ви тримаєте в руках, це не земний метал. Це інопланетний загарбник. Кожен міліграм цього жовтого блиску був викований у вогні катастрофи, яку людський розум не здатний навіть уявити. Всесвіт не створює золото просто так. Щоб з'явився бодай один атом цього металу, природа має порушити всі правила і вибухнути несамовитою люттю. Більшість речей навколо вас народилися мирно. Наше сонце – це спокійна фабрика. Воно мільярди років спалює водень, перетворюючи його на гелій. У центрі масивніших зірок створюються вуглець, кисень і навіть магній. Це природний процес, це гармонія. Але для Сонця і для 99% усіх зірок золото – це нездійсненна мрія. Чому? Тому що золото – це квантовий аристократ. Його ядро занадто важке, занадто перевантажене протонами і нейтронами. Щоб зшити таку складну структуру, звичайної зоряної температури недостатньо. Зірка може синтезувати елементи лише до заліза. Залізо – це фінальна станція, це попіл. Коли ядро зірки перетворюється на залізо, вона помирає. В неї більше немає енергії, щоб іти далі. Для того, щоб народилося золото, нам потрібна не просто смерть зірки, нам потрібна битва титанів. Уявіть собі нейтронну зірку. Це труп колишнього зоряного гіганта, стиснутий до розмірів невеликого міста. Це найщільніша матерія у відомому Всесвіті. Уявіть об'єкт, де чайна ложка речовини важить як ціла гора Еверест. Гравітація там настільки сильна, що вона ламає атоми, вдавлюючи електрони в протони. Залишається лише чистий, розпечений клубок нейтронів. А тепер уявіть, що таких зірок дві. Вони затиснуті в смертельній обіймах гравітації. Вони кружляють, розриваючи саму тканину простору часу. Вони мчать на швидкостях, близьких до швидкості світла, випускаючи гравітаційні хвилі, що дриждять по всьому Всесвіту. І ось момент зіткнення. Це явище називають кілонова. У цей момент стається те, що фізики називають R-процесом – швидке захоплення нейтронів. Це квантова м'ясорубка. У епіцентрі вибуху, де температура сягає мільярдів градусів, вивільняється океан вільних нейтронів. Частина з них перетворюється на протони, формуючи тимчасові протонно-нейтронні ядра базових елементів.
Нейтрони рухаються настільки швидко, що врізаються в ядра цих елементів, того ж самого заліза, як кулі з кулемету. Ядро не встигає реагувати, воно не встигає розпастися, воно ковтає один нейтрон за іншим, розбухаючи як перестиглий плід. 79 протонів і 118 нейтронів зціплюються в смертельному екстазі. Це і є момент народження золота. Це золото не є чистим у нашому розумінні. Воно вилітає з вибуху як радіоактивна плазма, як розпечене дихання мертвої зірки. У цьому квантовому вогні створюється стільки золота, скільки важить 10 наших місяців. За 1 секунду Всесвіт викидає в космос скарби, ціна яких трильйонів доларів. Ви чуєте це? Кожен атом у вашій каблучці пройшов крізь цей апокаліпсис. Ми звикли цінувати золото за свою стабільність. Воно не ржавіє, не тьмянить, не вступає в реакції. Але тепер ви знаєте чому. Золото – це попіл, це те, що вижило в епіцентрі космічного пекла. Його стабільність – це пам'ять про те, що жодна інша сила в світі не змогла його зруйнувати під час зіткнення зірок. Коли ви торкаєтеся золота, ви насправді торкаєтеся застиглого крику Всесвіту. Ви тримаєте в руках речовину, яка не мала права існувати у нашому тихому куточку галактики. Але як цей зоряний попіл подолав трильйони кілометрів порожнечі? Як він потрапив на Землю і чому він ховається так глибоко під нашими ногами? Попереду історія про золоті дощі і астероїди, які б могли зробити кожного з нас Богом, або знищити нашу реальність назавжди. Розділ 2. Золотий дощ та планети-скарбниці. Ми залишили золото в момент його народження, у вовняному хаосі зіткнення зірок. Але як цей космічний попіл потрапив до вашої кишені? Як він опинився на цій маленькій блакитній планеті, що загублена на околиці Чумацького шляху? Подорож золота крізь простір і час – це історія великої міграції, яка тривала мільярди років. І в цій історії ми лише випадкові свідки, що зібрали крихти з бенкету богів. Коли наша сонячна система тільки народжувалася з хмари пилу та газу, атоми золота вже були там. Вони дрейфували у вакуумі, чекаючи, поки гравітація збере їх у щось велике. І ось Земля сформувалася, розплавлена, дика, гаряча куля. У той час на нашій планеті відбулася подія, яку вчені називають «залізною катастрофою». Золото має дивну хімічну пристрасть – це сидерофіл. Це слово означає «той, хто любить залізо». 4,5 мільярди років тому, коли Земля була повністю рідкою, золото вступило в нерозривний союз із розплавленим залізом. Разом, під нещадною гравітацією, вони почали тонути. Уявіть цей процес. Трильйони тонн золота, все, що було на планеті, повільно опускалися крізь мантію, стікаючи до самого центру. Сьогодні все первісне золото Землі сховане в її ядрі. Воно знаходиться на глибині 3000 кілометрів під вашими ногами. Його там стільки, що якби ми могли витягнути його на поверхню, ми б вкрили всю планету шаром чистого золота завтовшки у пів метра.
Але ми ніколи не зможемо його дістати. Для нас це золото втрачене назавжди. Воно замкнено в залізній тюрмі під неймовірним тиском. Тоді звідки взялася ваша обручка? Звідки взялися золоті копальні Каліфорнії чи Південної Африки? Відповідь знову приходить з неба. Близько 4 мільярдів років тому, коли земна кора вже встигла трохи охолонути і стати твердою, на нашу систему насунувся хаос. Це була епоха пізнього важкого бомбардування. Зі своїх орбіт зірвалися мільйони астероїдів та метеоритів. Вони накрили Землю вогняним дощем, який тривав мільйони років. Ці метеорити несли в собі скарби. Це були уламки тих самих кілонових, про яких ми говорили раніше. Золото не тонуло, бо поверхня Землі вже була твердою. Метеорити врізалися в кору, розбивалися в пил, застягали в тріщинах, змішувалися з камінням. Кожен самородок, який люди знаходили в річках, кожна золота жила в горах – це залишки тієї космічної атаки. Ви носите на собі метал, який запізнився на формування планети. Ви носите інопланетного мандрівника, який буквально впав нам на голову. Але якщо Земля отримала лише крихти, то де ховаються справжні багатства? Подивіться в бік пояса астероїдів між Марсом та Юпітером. Там пливе об'єкт, який кидає виклик усій світовій економіці – астероїд Психея. Це не просто камінь, це оголене залізне ядро планети, яка так і не змогла народитися. Його довжина 200 кілометрів, і воно майже повністю складається з металу. Вчені порахували вартість заліза, нікелю та золота на цьому астероїді. Цифра виходить за межі людського розуміння – 10 квінтильйонів доларів. Це число з 19 нулями. Якби ми могли притягнути Психею на орбіту Землі і розподілити її багатства між усіма людьми, кожен мешканець планети став би мультимільярдером. Але гроші б миттєво втратили будь-який сенс. Золото стало б дешевшим за пісок. Психея – це пам'ятник космічній жадібності природи. Вона висить там, у вічній темряві, холодна і німа, нагадуючи нам, наскільки ми бідні у своєму бажанні володіти блискучим металом. Але навіть Психея блідне перед тим, що може ховатися ще далі. У глибинах галактики існують світи, де золото – це не рідкість, це ландшафт. Уявіть собі планету, яка обертається під двома сонцями – білим карликом та нейтронною зорею. Через специфічне випромінювання та хімічний склад протопланетної хмари золото там могло стати основним елементом. Закрийте очі, уявіть гори, вершини яких виблискують не снігом, а самородним золотом. Уявіть річки, де замість води тече розплавлене жовте метал під фіолетовим небом. Коли там іде дощ, він не освіжає, він приносить металеву смерть. Краплі важкого рідкого золота падають на землю, розмиваючи скелі і творячи каньйони неймовірної краси. Це світи-привиди, скарбниці без охорони і без власників. Всесвіт – це гігантський ювелір, який створює шедеври там, де їх ніхто ніколи не побачить.
Ми цінуємо золото за свою рідкість, але в масштабах космосу ми просто живемо на смітнику після Великого вибуху, збираючи поодинокі блискучі камінці. Ми навчилися видобувати це золото, ми навчилися вмирати за нього, будувати імперії і поклонатися йому як Богу. Але чи можемо ми піти далі? Чи можемо ми самі стати творцями? Перед нами остання межа. Історія про те, як люди намагалися викрасти секрет зір у своїх лабораторіях. Момент, коли ми нарешті навчилися перетворювати одну речовину на іншу і вжахнулися від ціни. Розділ 3. Заборонена алхімія. Ми повертаємося з безмежних просторів космосу, від вогняного пекла кілонових золотих астероїдів назад у тишу людських лабораторій. Тисячі років людство було охоплене однією нав'язливою ідеєю. Ми називали її алхімією. У напівтемних кімнатах, освітлених лише вогнем печей, люди намагалися викрасти таємницю Всесвіту. Вони шукали філософський камінь, ключ, що перетворить бруд і дешевий метал на найвищу цінність. Ми звикли вважати алхіміків шарлатанами. Ми сміялися з їхніх спроб змішувати ртуть, сірку та свинець. Але іронія історії полягає в тому, що вони не помилялися в головному. Вони вірили, що матерія не є постійною. Вони вірили, що один елемент може перетворитися на інший, якщо знайти правильний спосіб впливу. І вони мали рацію. Вони просто не знали, наскільки жорстокою і дорогою є ця трансформація. Сьогодні ми знаємо, різниця між ртуттю і золотом – це лише один крок у математиці Бога. Подивіться на ядро атома. Золото – це елемент номер 79. У його серці рівно 79 протонів. А тепер подивіться на ртуть. Вона стоїть поруч. Її номер 80. Щоб отримати золото з ртуті, вам не потрібні заклинання чи магічні порошки. Вам потрібно просто вибити з її ядра один єдиний протон. Лише одну крихітну частку. Змініть кількість протонів, і ви зміните саму реальність. Срібляста рідка отрута миттєво перетвориться на благородний жовтий метал. Це звучить просто, але в цьому і полягає велика заборона природи. Ядро атома – це найміцніша цитадель в усесвіті. Щоб пробити її мури і викрасти цей єдиний протон, вам потрібна енергія, яка в мільярди разів перевищує силу будь-якого хімічного полум'я. Алхіміки намагалися підібрати ключ відмичкою, не знаючи, що їм потрібний ядерний вибух. У 20 столітті ми нарешті зробили це. У 1941 році вчені за допомогою прискорювачів часток вперше в історії людства створили золото штучно. Вони бомбардували ядра ртуті швидкими нейтронами, вириваючи з них шматки і змінюючи їхню природу. Людська мрія здійснилася. Ми подумали, що стали богами. Ми навчилися створювати золото, але в ту ж мить ми зрозуміли, чому Всесвіт так ревно оберігає свій секрет. Штучне золото виявилося проклятим.
Природа створює золото в епіцентрі вибуху зірок, де все ідеально збалансовано. Коли ж людина намагається повторити цей процес у реакторі, виходить монстр. Більшість атомів золота, створених в лабораторіях, нестабільні. Вони радіоактивні. Вони отримали енергію, яку не можуть втримати. Це золото вбиває свого власника. Воно випромінює смерть. Ви не зможете носити таку обручку. Вона спалить ваше тіло за лічені дні. І є ще одна перешкода, яка робить алхімію безглуздою – ціна. Щоб створити 1 грам золота в ядерному реакторі, потрібно витратити стільки електроенергії, обладнання та праці вчених, що його вартість в мільйони разів перевищить вартість золота, яке можна просто викопати з землі. Всесвіт ніби каже нам: ви можете підглянути, як я це роблю. Ви можете навчитися моїм фокусам, але ви ніколи не зможете конкурувати з моєю величчю. Золото залишається єдиним елементом, яке людство не змогло приборкати. Воно єдине, що ми не можемо друкувати як паперові монети або вирощувати на фермах. Воно останній чесний свідок космічної історії. Кожного разу, коли ви торкаєтеся свого золотого ланцюжка або дивитеся на прикраси у вітрині, пам'ятайте, де вони були перед тим, як потрапити сюди. Ви тримаєте в руках застиглий попіл від катастрофи, яка розірвала саму тканину простору-часу за трильйони кілометрів звідси. Ви торкаєтеся металу, яке бачило, як стискаються нейтронні зорі, яке падало на землю вогняним дощем, коли вона була ще бездиханною пустелею. Золото – це не тільки багатство. Золото – це нагадування про те, наскільки ми малі і наскільки величним є той танець енергії, частиною якого ми є. Ми – діти зірок, які навчилися цінувати попіл своїх предків, перетворюючи його на символ влади і любові. Ваша обручка переживе вас. Вона переживе міста, в яких ви живете. Вона переживе саму людську мову. І, можливо, через мільярди років, коли наше сонце згасне, а земля розчиниться в порожнечі, ваші атоми золота знову відправляться у мандрівку космосом. Чекаючи на нове зіткнення, на нове народження, на нову історію.